Поблизу з баража зіткнулись дві вантажівки. 15 січня, близько першої години дня, поблизу села Івашківці на автодорозі не розминулися фура і КАМАЗ. За попередніми даними, водій фури не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з КАМАЗом. Із відео видно, як уламки вантажівок повідлітали по всій дорозі. Фура опинилася в кюветі з відірваною кабіною. Її водія з травмами середньої тяжкості доправили до лікарні. Кермувальник іншої вантажівки не постраждав. На місці події працюють правоохоронці, вони і з'ясовують усі причини аварії.